14 жовтня самого ранку на площі Шибанкова запрацювала виставка бойової техніки військових частин оперативно-тактичного угрупування «Схід». Тут були міномети, безпілотники, САУ «Гвоздика», БМП, БТР, медичні автомобілі, зенітна установка і танк. Останні юні художники будинку творчості та дозвілля розмалювали та прикрасили паперовими голубами, віночками та вітальними листами. А у численних наметах, які встановили освітні та комунальні заклади міста, можна було скуштувати українські народні страви. Українська садиба сьогодні пропонує самі смачні українські страви. Ми маємо гречаники, ми маємо пиріжки від українських дівчат, тому всіх запрошуємо на свято. Також проводились на площі різноманітні майстер-класи, спортивні змагання, військово-прикладні перегони. А на сцені пройшов фінал з армреслингу, в якому переміг командир батареї управління радіолокаційної розвідки Олексій Безсонов. Честно, праздник очень понравился. Хорошая организация, хорошие люди, очень теплый город. Приятно. А у перетягуванні канату у фіналі зустрілися команди МНС і Національної гвардії. Перемогу вибороли останні. Наша команда – найкраща, як завжди кажуть. А так, дух, сила волі. Рівно о 2-й дня розпочалась урочиста частина. Покровський міський голова привітав усіх зі святами. Миру, добра, злагоди в кожній сім'ї. На жаль, сьогодні багато воїнів не змогло прийняти участь в цих святах, тому що вони на передовій. Бажаємо їм здоров'я, миру і скорішої перемоги. Руслан Трибушкін вручив вдові загиблого бійця Андрія Черви пам'ятний знак, яким посмертно було нагороджено нашого земляка. Вшанувавши хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих воїнів, мер міста нагородив відзнаками та почесними грамотами військовослужбовців, ветеранів АТО, військових медиків та правоохоронців. Керівнику останніх вручили також і ключі від нового службового автомобіля. Цей день хочу щиро побажати усім міцного казацького здоров'я та мирного неба над головою. Слава Україні! Нагороди отримали також і переможці конкурсу на кращу презентацію святкового намету. Привітали покровчан і гості з міста-побратима Тульчина Вінницької області. Нас поєднало ім'я великого композитора Миколи Леонтовича. Тульчин бажає вам процвітання. Тульчин бажає вам миру на цій неспокійній нашій українській землі. Тульчин бажає вам найкращих фінансових матеріальних статків, щоб в кожній сім'ї, у вас в Покровську, в вашій донецькій сім'ї лунали сміх дітей і радість була в вашій кожній оселі. Міський голова Руслан Трибушкін урочисто закрив перший міжнародний симпозіум скульптури у камінні «Музика міста». Впродовж 3 тижнів 8 скульпторів з України, Білорусі та Греції створювали оригінальні кам'яні фігури, які тепер прикрашатимуть наше місто. Хотелось бы, чтобы жители Покровска прикоснулись к творчеству наших земляков, научились понимать, разбираться. И, конечно же, это еще одна ступенька приближения к тому основному празднику, к Щедрик-фесту, который должен увековечить и, знаете, так вот вписать в страницы истории города Покровска, чтобы знал каждый школьник, каждый взрослый, що тут жив і працював Миколай Дмитрович Леонтович. Всі скульптори отримали почесні грамоти та квіти. Яскравим же доповненням до теплих слів стали виступи колективів художньої самодіяльності міста та району, а також запрошених артистів.